Yes. Привіт всім. Сьогодні для вас буде виступати медіаполітичний гурт ЕТР. Синтез поезії, музики, експериментального відео. Починайтеся як вдома. Власне, ви вільні пересуватися цим простором як вам завгодно, щоб мати якомога кращу можливість все розповідатися і побачити все в різних ракурсах, тобто захід відбувається одночасно у двох залах. Починатимемо буквально за декілька хвилин. І з таким ідеальним плануванням, що можна ходити колом,
і з веранди потрапляємо у вухеподібний коридор, що має двері у спальню, світлицю, ще одну спальню, туалет, вбудовану шафу. Одяг тримається за поручі і виходить на станції, якій він потрібен. Далі ванна, і вивершується цей ріжок дверима на кухню, а кухня врешті має ще один вихід на веранду, з якої можна потрапити в комору, у погріб, у кабінет. Повернувся на кухню чи на вулицю? Тобто, якщо обертатися на коловану, від центрова сила створить гравітацію, що можна буде ходити по стінах. Ростя володарше її мови, не тих людей, а вовремя.
Thank you.
сильной памяти. А пам'ятаєш, питає вона, як вони вперше сюди потрапили. Тут ще все було по-справжньому. І кухня не була музеєм. І в спальні нас було тільки двоє. І нікого на балконі. А тепер тут всюди тільки ми, відповідає вона. Так, багато. Кожному кутку з цими своїми нашими історіями. Thank you.
чверним поверхами на кам'яних сходах з мармуровими дивицями, замість горілки валясини, значить фігурка Вела, спочиває в'язана рукавичка з обрізаними пальчиками, яку хтось загубив минулого року, ще в листопаді. Вона, наче вирване серце з обрубаними судинами, досі пульсує, переганяючи повітря між мізинцем і вказівним, між середнім, великим та безіменним. Нарешті наважився примірити власну руку. І тепер навіки зостануся стояти на цій сходовій клітці однією рукою в рукавичці, що приросла до поруч. Thank you.
Бурга. Не наче плазма полайдені, як прилом у гвалтовні холодильника. Пересуваємося ми з дідусем, граючи в діжбу, подаючи до одного з виборів сигналу. Ту-ту. Два довги. Ту-ту. Два коротки. Вимога прибрати струмоприймач. Порохкай на дідусю, будь ласка, порохкай. Цим магічним колом, наче плазма в колайдері, чекуємо по черзі з другом сім'ї. Над розеткою для варення на кухні. Чуть-чуть. Над коробочкою з нитками в полусеній спальні. Так, я навчився телепортувати деталі конструктора. Так.
два жовті недоволки. Твій і мій. Шкарпетки з тролейбуса, вулиця, воно на плечі. Переходимо на інше, щоб викинути недоволку. Твій і мій. У яскраво синій сміттєвий пакет повний сухого міста. Повернувся до тебе через дорогу. Твого обіг жовтого. Забув іще про жовту тарілку і ще одну книжку із жовтою обкладинкою і жовту чашку додав пізніше. Дякую.
заплющував тобі очі, то в мене лилося забагато світла. Клав тебе на величезну подушку, підносив картини по черзі, щоб ти дивилася примруженим оком, поки відпочиваєш. Така тепла, така віддалена. Скільки ж між нами дитячих подорожей і змін. Багато днів я чекав твоїх повернення, не ховав молоко в холодильник, залишав двері не замкненими. Повісили спальні, думати про тебе.
Thank you.